Голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков відвідав Рівненщину, розповідає, що до команди Володимира Зеленського долучився ще на початку президентської передвиборної кампанії і, аби проводити зміни для покращення життя українців, разом із президентом вирішив йти далі до парламенту. Мы не скрываем, что мы идем реализовывать все те задачи, которые были поставлены украинским обществом перед новым президентом. Мы прекрасно понимали весь тот объем проблем, с которыми нам придется столкнуться, в первую очередь и президент, и его офис в этом к этому был готов, но, если честно, мы не ожидали, что даже настолько серьезным противостоянием будет. Перший номер у списку партії «Слуга народу» розповів, що проблем в Україні чимало і потрібно вирішувати їх комплексно в усіх галузях. І часу на них на це не так вже і багато. Одне із першочергових завдань – зміна роботи Верховної Ради. Это и закон об отмене депутатской неприкосновенности, закон об отзыве народного депутата, закон о кнопкодавстве. Благодаря нам, кстати, уже Рада зашевелилась, сейчас усиленно Парубий поднимает вопрос о том, чтобы интегрировать сенсорную кнопку. Мы прекрасно понимаем, что фактически сразу мы придем и получим бюджет, потому что где-то в начале сентября, я надеюсь, что будет сформирован уже новый парламент, и 15-го правительство должно будет внести проект бюджета в стены парламента. З робочим візитом він відвідав і північні райони області, де вже декілька років поспіль старателі незаконно добувають бурштин. Побачене його вразило, адже поспілкувавшись із людьми, які займаються видобутком сонячного каміння, зрозумів, що проблеми є. Хоча найбільше його здивувала робота державного підприємства «Бурштин України», яке мало приносити значні кошти до бюджету. По сравнению з тим, що показали на першій точці, там, де копателі поработали, то «Бурштин України» просто молодець, там горе ціле. Горе. Мусор, все перерыто, озера, болото, стоит экскаватор этот заброшенный. Я говорю, сколько стоит? Год. Стоит полицейская машина без номеров, без познавательных знаков. Розповів кандидат в народні депутати про наболіле питання – виборче законодавство. Адже як тільки Зеленський прийшов до влади, його команда запропонувала зробити списки партій відкритими. Проте діючим депутатам така ідея не сподобалась, тому із 4000 правок і з відтермінуванням на 5 років законопроект все ж підтримали. Лише тому, що зараз дуже багато критики, а я казав тільки що колегам про те, що це ще записано в коаліційну угоду, що повинна бути змінена виборча система. І ми, наприклад, вважали, що це треба було змінити. І президент Зеленський, якщо ви відслідковували, пропонував внести зміни. Але, на жаль, діючий регламент не дозволяє президенту вносити альтернативу, тому що знаходився на розгляді вже виборчий кодекс. Також Дмитро Разумков поспілкувався із кандидатами, що йдуть до Ради по мажоритарних округах Рівненщини.